думка експерта на громадському радіо. Партнер проєкту «Додаток «Я вдома». «Я вдома». Оренда квартир у Києві без посередників. У студії Артем Долобанько. Засновник додатка «Я вдома». Шановні слухачі, всіх вітаю. З вами в ефірі зараз Олена Новікова. Це програма «Думка експерта». І зараз ми будемо говорити про таку дуже важливу штуку. Я певна, що кожен в житті стикався з тим, що або шукав житло для оренди, або здавав таке житло, або і те, і інше. І зараз ми будемо розмовляти про те, як це зробити простіше, тому що сучасні технології – це така чудова штука, яка дозволяє полегшити цю складну справу. І будемо ми зараз з вами говорити з власником і засновником додатку під, ну, такою красномовною назвою «Я вдома». Це застосунок для оренди житла без ріелторів, я підкреслю. І з нами зараз на зв'язку Артем Долобанько. Пане Артеме, я вітаю вас в ефірі громадського радіо. Олена, доброго дня, я вітаю вас, вітаю всіх слухачів і з захопленням сьогодні проговорю на цю важливу, цікаву, впевнену для всіх тему. Чудово, будемо розбиратися в деталях, тому що, ну, важливо, знаєте, як плюси-мінуси підводні камені, треба їх всі знати, бо, ну, важлива справа, так? Спочатку таке засадниче певним чином. От є ж купа застосунків для оренди житла, для пошуку квартир, чого завгодно, або навпаки, для того, щоб здати їх в оренду. От чим я вдома відрізняється від решти аналогічних застосунків? В чому оці плюси жирні? Так, дійсно, це якісне питання. По-перше, дякую, що ви його задали. На ринку зараз маса продуктів, які допомагають користувачам і тим, хто здає, і тим, хто знімає нерухомість, шукати і здавати об'єкти нерухомості. Але ми хочемо концептуально змінити підхід, який люди використовують до здачі і оренди. Тому ми вирішили створити додаток «Я вдома», який має певний функціонал, що відрізняє його якісно від існуючих же продуктів, типу OLX, Bird і тому подібне. І про нього, і, зокрема, про ту парадигму і підхід, який ми хочемо запропонувати, я б хотів поговорити детальніше сьогодні. Цей додаток, він певним чином змінює фокус самого ринку. От в чому зміна? Ну, все ж дається зрозуміло. Ось орендар, ось орендодавець, вони мають десь зустрітися. І от тут починаються цікаві нюанси, я так розумію, саме для «Я вдома». Цікаві і корисні. Абсолютно вірно. Так, абсолютно вірно, і я трошечки детальніше про це хочу якраз розказати. Тобто ми хочемо додати нову цінність для обох сторін, які знімають і здають квартиру в оренду. Тобто це орендодавці і орендарі. А по-перше, як ви вже зазначили, «Я вдома» – це платформа для здачі квартир без ріелторів. Ми насправді, і я свого досвіду, тому що я був і орендодавцем, і орендарем довгий час, і я розумію і стикався з багатьма випадками, як працює цей ринок, і, зокрема, з ріелторами. І на моє персональне переконання і багатьох людей, яких я знаю, цінність ріелтора в цьому процесі дуже відносна. Тобто, як це зазвичай працює? Ріелтор, посередник – це людина, яка допомагає орендодавцю здати квартиру, орендарю її зняти. Але насправді дуже часто це просто прослойка, яка ніякої якісної функції не несе. Тобто ці люди дуже часто, я не хочу нічого сказати в сторону ріелторів, тому що там дійсно є якісні люди, які дають цінність. Але в більшості випадків, зокрема в тому сегменті оренди здачі, про який ми говоримо, ми вважаємо цю функцію redundant на англійській мові, на українській це буде звучати як лишня функція. Поясню чому. Насправді ринок досить насичений кількістю орендарів, тобто бажаючих зняти квартиру в оренду. Об'єктів здачі не так уже й багато. І ми бачимо, що люди, в принципі, можуть спілкуватися безпосередньо між собою, таким чином прибравши необхідність ріелтора і зекономивши для, в даному випадку, орендарів, суму коштів, в деяких випадках це 50%, в деяких випадках це 100%. Таким чином ми даємо можливість орендарям зекономити, по-перше, досить велику суму коштів, по-друге, ми даємо їм можливість спілкуватися напряму з орендодавцями, тобто з тими людьми, хто здає нерухомість і хто детально про неї знає. Тобто, очевидна перевага для орендарів і набагато швидша і якісніша комунікація. Думка експерта на громадському радіо.
Партнер проєкту «Додаток «Я вдома». «Я вдома». Оренда квартир у Києві без посередників. У студії Артем Долобанько. Засновник додатка «Я вдома». Тепер, що стосується орендодавців, тобто тих людей, які здають нерухомість. А дуже важливо, який ми даємо, яку перевагу ми надаємо їм. І це якраз той момент, коли ми говоримо про зміну акценту на сегменті ринку. Тобто, що ми пропонуємо? Як відбувається зараз здача об'єктів? Орендодавець, він або сам, а якщо це, наприклад, орендодавець, який хоче здавати безпосередньо, або контактує ріелтора і за допомогою ріелтора розміщує своє оголошення на якійсь з відомих платформ, ми не будемо їх тут називати, без реклами. Так? Далі безпосередньо потенційні орендарі контактують або ріелтора, або цього орендодавця, і таким чином відбувається процес. Орендодавець не розуміє і не знає нічого про потенційного орендаря. І я впевнений, що кожен з нас чув безліч історій, коли орендарі або були погані, називаємо це так, або різні випадки, які ставалися з квартирами, або коли взагалі процес відбувався дуже хаотично, і орендарю для того, щоб здати квартиру, треба було здійснити там 50 показів, витратити свій час. Відбувалася перерва комунікації, якщо був залучений ріелтор. Тобто ріелтор говорив одні речі, насправді ситуація виглядала з боку орендодавця зовсім по-іншому. Тобто це посередник додатковий, він заважав цьому процесу. Тому що ми пропонуємо? Ми кажемо, дивіться, ми вам, як орендодавцям, даємо додаткову цінність, а саме більше інформації про тих людей потенційних, які будуть у вас знімати квартиру. Тобто на нашій платформі ми допомагаємо і збираємо інформацію про потенційних орендарів, тобто хто вони, чи вони хочуть знімати з сім'єю, чи вони хочуть знімати, наприклад, з котиком і собачкою, чи це довгострокова оренда. Там навіть можливість буде вказати орієнтовний дохід для того, щоб орендодавець міг переконатися, що цей потенційний орендар йому дійсно цікавий, і в орендодавця буде можливість якраз вибирати, з ким він хоче спілкуватися, і з ким і кому він хоче здавати цей об'єкт в оренду. І це наша якісна відмінність. Так, от тут давайте ми уточнимо просто, щоб усі крапочки розставити в цьому аспекті. Тобто додаток він передбачає, в нього є функціонал такий, так, що і орендар, і орендодавець, кожен з них вказує певні речі один про одного, щоб люди розуміли, з ким мають справу просто відразу і без якихось от, ну, дійсно там посередників, якихось розмов, перекидання якоїсь відповідальності, і врешті-решт про людей як про особистості щось теж можна дізнатися і усвідомити. Кожен з учасників оцієї угоди, майбутньої, сподіваємося, він може для себе вирішити, хоче він з іншою людиною цією мати справу чи не може. І для цього є певний перелік пунктів, які необхідно вказати, коли ти реєструєшся на цьому додатку. Правильно? Я так зрозуміла? Абсолютно вірно. І це якраз наша мотивація – дати користувачам якісний досвід. Тобто, щоб вони шукали тільки ті квартири у випадку орендарів, які їм цікаві і де немає посередника, а у випадку орендодавців якраз дати можливість дивитися, хто дійсно, що це дійсно людина, що вона дійсно має якісь показники, вимоги до квартири, яку вона хоче знімати, відповідно, чи є сенс і чи цікаво мені з нею як орендодавцю спілкуватися. Тобто ми даємо більш якісний відбір і фільтрацію на обох рівнях орендодавців і орендарів перед тим, як вони безпосередньо будуть між собою контактувати. Тобто їм уже не треба орендарям, наприклад, проходити там тисячі повідомлень на загальновідомих платформах, де дуже багато, більшість це оголошення від ріелторів, а орендодавцям не потрібно комунікувати з сотнями людей, про яких вони нічого не знають, в надії знайти когось одного, і то 100%, що ця людина буде надійна при довгостроковій, наприклад, оренді. Думка експерта на громадському радіо. Партнер проєкту «Додаток «Я вдома». «Я вдома». Оренда квартир у Києві без посередників. У студії Артем Долобанько. Засновник додатка «Я вдома».
І, пане Артеме, я ж правильно зрозуміла, що спілкування відбувається саме на платформі «Я вдома», на платформі додатку, в чатику, і того ж самого орендодавця ніхто не буде 389 разів на годину якийсь потенційний орендар, який хоче дізнатися якусь дрібничку, а може і взагалі не збирається щось робити в цьому напрямку, а просто з такої цікавості людської щось там хоче розпитати, а орендодавцю доводиться піднімати слухавку і спілкуватися, А тут цього немає. Він так і дивиться в цей чатик і думає, от в цього ймовірного клієнта така нормальна база, те, що він про себе вказав, зв'яжуся з ним. Десь так. Так, вірно. В нас насправді є базовий функціонал, який вже реалізований, дає можливість комунікації в чаті. І ми плануємо реалізувати новий функціонал додатковий, який буде давати змогу орендодавцю відкривати свої контактні дані, тобто телефон, наприклад, і тому орендарю, в якому орендодавець зацікавлений. Таким чином, наприклад, якщо я орендодавець і я бачу, що мене сконтактувала в чаті людина, яка мені цікава як орендар, я можу відкрити йому свої дані, свій контактний номер телефону, і таким чином мене контактувати будуть уже ті, кому я умовно це дозволив. І це, відповідно, зменшить кількість дзвінків і трафіку до мене, як до людини, яка здає квартиру в оренду. Дуже корисна штука. З іншого боку, згадую, як ми шукали квартиру на винайм, нас ріелтори забембували, я перепрошую, зависли в дзвінками про те, що нам зовсім не потрібно. Тут теж добра штука. А давайте перейдемо тепер до певного, такого центрального, що по самому житлу, тому що ми ж говоримо про додаток для оренди житла. Про що людина може дізнатися, яка приходить туди у пошуку квартири? Загалом, от як інтерфейс працює? Чому є можливість якісь критерії встановити? Там ціна, район, якість, на мапі щось там потикати? Звісно, ми намагалися зробити додаток дуже простим для того, щоб аудиторія користувачів була максимально широкою і максимально інтуїтивно зрозуміла. Тобто, коли людина, чи то орендодавець, чи то орендар, заходить в додаток і починає користуватися, йому потрібен мінімум часу для того, щоб зрозуміти, як це робити. Якщо ми говоримо про орендодавця, то основна функція і основна мотивація орендодавця в нашому додатку – це опублікувати свою квартиру і далі комунікувати з тими людьми, хто орендодавцю цікавий як потенційний орендар. Для цього в нас є дуже простий і дуже, я вважаю, красивий, я вживу це слово, конструктор оголошень, який дозволяє буквально в декілька кліків додати всю необхідну інформацію про ваш об'єкт здачі, опублікувати його на платформі. Важливе уточнення, оскільки ми говоримо і гарантуємо нашим орендарям те, що об'єкти нерухомості без ріелтора, це оголошення перевіряється нашим модератором. І, можливо, модератор зателефонує вам як орендодавцю, щоб задати декілька уточнюючих питань. Таким чином ми кваліфікуємо, що це дійсно не посередник і не ріелтор. Це дуже важливо для нас. Після того, як ви опублікуєте оголошення як орендодавець, воно з'являється на платформі, воно з'являється на 3D-карті, яка в нас присутня в додатку, на дуже красивому інтерфейсі, і всі потенційні орендарі бачать ваше повідомлення на карті або в списку, де знаходиться квартира, що знаходиться поряд, і, відповідно, при натисканні на цю квартиру бачу детальну інформацію, такі як фотографії, такі як опис, такі як площа квартири і, власне, все, що класично вказується при публікації оголошення. Мені здається, дуже важливу штуку треба вказати людям, таким як я, схильним до конспірології. Тому що от перевірка правдивості даних, я так розумію, що необхідно показати вашим модераторам і адміністраторам якийсь документ, що посвідчує особу, а от у людини може виникнути підозра. А що ж відбувається з цими даними, коли ви їй показали цей документ? Це насправді не обов'язково. Ця опція є не за вимогою. Ага. Тобто, як відбувається? Ви насправді можете публікувати, і будь-який користувач, який хоче здавати квартиру через нашу платформу, може опублікувати своє оголошення, використавши для логіну в додаток тільки свій номер телефону і підтвердження з смс-ки. Цього достатньо. Далі ми самостійно, використовуючи, наприклад, публічний реєстр нерухомості, або перевіряючи, наш модератор може перевіряти, чи це оголошення не опубліковано на інших платформах з-під інших імен. О, якщо це посередник, це
Так, якщо це посередник, це дуже часто, фактично завжди відбувається, тому що посередники беруть оголошення і переопубліковують їх для того, щоб залучити потенційних клієнтів. Якщо ви бажаєте, ви можете, звісно, додати підтверджуючі документи, це спростить нам життя. І це додасть бейдж верифікована квартира на платформі, тобто люди будуть швидше. Тому що якщо ми робимо це власноруч, це займає трошки більше часу. Якщо ви завантажуєте, наприклад, там якісь документи, які підтверджують вашу особу або інформацію про квартиру, це відбувається швидше. І тут дуже важливо додати, що ми не зберігаємо ніяку інформацію про особу. Інформація, яка завантажується в додаток, вона перевіряється і автоматично видаляється з серверів платформи, тобто вона далі не зберігається. От але це я і хотіла почути, пане Артеме. Друзі, так. Я нагадаю, шановні слухачі, я нагадаю, ми говоримо зараз із власником і засновником додатку «Я вдома» Артемом Долубаньком. Говоримо про те, як функціонує цей додаток. І от, ну, я так бачу, цікава дуже штука. Ви хотіли ще про орендарів розповісти, як в них от з реєстрацією, з тим, що з ними відбувається в додатку. Так, реєстрація теж дуже проста. Користувач може ввести так само свій номер телефону і підтвердження з СМС. Але і цього достатньо для того, щоб почати користуватися платформою, зайти в додаток і побачити інтерфейс. Перше, що бачить користувач-орендар, це 3D-карта з всіма доступними квартирами. Він може листати 3D-карту, він може зближувати, збільшувати масштаб, тому подібне. Також в додатку доступні фільтри. Тобто, наприклад, якщо користувач хоче подивитися квартири тільки однокімнатні в ціні від там $300 до 600. Він може задати ці параметри, і йому на карті або опція є списком, додаток покаже квартири, які відповідають його вимогам. Для того, щоб, наприклад, коли користувач уже впевнився в тому, що йому подобається платформа, він хоче спробувати знайти тут квартиру без посередника, він може дозаповнити свій профіль, вказати інформацію про себе, те, що я говорив. Наприклад, він планує знімати з сім'єю, з дитиною або з двома дітьми, чи є домашні тварини, чи він палить, а чи є якісь вимоги в нього до цієї квартири, який в нього бюджет, чи є в нього попередній досвід зйому, здачі квартири, тому подібне. Цей функціонал поки що в нас відбувається на допрацюванні, але він буквально в вересні, в жовтні вже буде готовий до використання, і користувачі зможуть його протестувати. Тобто ось така ідея. Користувач вказує максимальну інформацію про себе, ту, яку він готовий вказати, і це дає потенційному орендодавцю розуміння, що ж за людина його контактує, і які параметри, які вимоги цієї людини до житла, і чи цікавий він мені як потенційний орендар. Думка експерта на громадському радіо. Партнер проєкту «Додаток Я вдома». «Я вдома». Оренда квартир у Києві без посередників. У студії Артем Долобанько, засновник додатка «Я вдома». Пане Артеме, а дивіться, ми говоримо користувачі. Я розумію так, що цей проєкт, от «Я вдома», і цей додаток, він зараз активно розвивається, і вже, ну, є сенс говорити про напрацьовану певну базу і орендодавців, і, відповідно, тих, хто хоче винаймати житло саме через цей застосунок. Можете окреслити, на якому етапі, так би мовити, розвитку зараз знаходиться проєкт цей? Звісно, ми запустилися, досить довго йшов процес розробки, тому що ми хотіли реалізувати максимальну кількість функцій для користувачів. І менше місяця назад ми вийшли уже в продакшн, тобто в онлайн. Зараз додаток має близько 3000 орендарів. І з цим набагато простіше, тому що люди, коли чують можливість зйому квартири без ріелторів, це прям проблема дуже поширена. Вони реагують, вони заходять в додаток і шукають квартири. В нас і близько 100 орендодавців, це ті люди, які зареєструвалися на платформі, і більшість з них уже опублікувала свої квартири, розмістила на платформі. Тобто додаток активний, на ньому, в ньому є уже база користувачів, і ми зараз активно залучаємо нових людей, в тому числі з нових користувачів, в тому числі збираємо зворотний зв'язок, за що ми будемо дуже вдячні, тому що платформа знаходиться в процесі розробки, і ми хочемо зробити її краще і все-таки вирішити цю проблему, дві проблеми ринку нерухомості. Це проблема ріелторів і проблема того, що все-таки
орендодавець повинен розуміти, кому і як він буде здавати свій об'єкт нерухомості. А пане Ортеме, хотіла поцікавитися, от хтось за це платить, орендар, орендодавець, чи воно взагалі безкоштовне? Ні, за це плачу я жартую насправді. А додаток абсолютно безкоштовний для користувачів, і ідея полягає в тому, якраз щоб провалідувати, чи ті пропозиції, ті зміни, які ми хочемо внести в наш ринок нерухомості, цікаві користувачам. Тому додаток безкоштовний, і той функціонал, про який ми говоримо, він залишиться безкоштовним надалі. Якщо ми будемо думати про монетизацію продукту, то за все швидше за все буде якийсь додатковий функціонал, який безпосередньо не пов'язаний з тим, що ми робимо зараз. Наприклад, в майбутньому ми хочемо додати можливість оплати орендної плати за квартиру через додаток. Оплати комунальних послуг, запити, наприклад, на ремонт і тому подібне. Тобто це буде такий інструмент, який дозволяє після того, як людина здала або зняла квартиру, продовжувати взаємодіяти з орендарем і орендодавцем відповідно для супроводження всього циклу оренди, в тому числі навіть потенційно підписання електронних договорів через додаток. Цей функціонал в майбутньому буде платним, але базовий функціонал, який дозволяє користувачам шукати один одного, дивитися інформацію про себе, розміщувати, публікувати квартири, знаходити їх, він є, залишається і буде безкоштовним. На останок в мене ще пара питань залишається. Я правильно розумію, що зараз додаток покриває лише столицю, але є, ну, такі великі плани розвитку? Абсолютно вірно. Ми вирішили запустити цей пілотний проект в рамках столиці. Але вже в найближчому майбутньому, буквально через декілька місяців, ми плануємо запуститися в найбільших містах України. Це Львів, Одеса, Харків і, можливо, ще декілька міст. Тому очікуйте, я думаю, що дуже скоро він стане доступний в більше місць України, а в найближчому майбутньому ми сподіваємося, що взагалі всі обласні центри будуть покриті нашим додатком, і там можна буде користуватися нашим функціоналом. Пане Артеме, я сподіваюся, що все у вас вийде, скажімо так, тому що справа добра, ну, знаючи з свого досвіду, з спілкування з усілякими людьми у цій сфері, відповідно, бажаю вам успіху, щоб все вийшло, і щоб клієнтів було все більше і більше з обох боків, як орендодавців, так і орендарів, і усі українці врешті-решт від цього виграють. Дякую, це наша основна мотивація, основна ціль. Дякую вам, Олена, дякую слухачам і приєднуйтесь. Дякую. І, шановні слухачі, я нагадую, говорили ми зараз із Артемом Долобаньком, засновником, власником додатку «Я вдома». І ще раз підкреслю, це застосунок мобільний для того, щоб орендувати житло без ріелторів з дуже цікавим функціоналом. Думка експерта. На громадському радіо. Партнер проєкту «Додаток «Я вдома». «Я вдома». Оренда квартир у Києві без посередників. У студії Артем Долобанько. Засновник додатка «Я вдома».